Сьогодні, 15 травня, відзначають Міжнародний день сім'ї. Родина – це найдорожче, що є в житті, особливо зараз, в нелегкий воєнний час. День сім'ї – це хороший привід зустрітися з рідними. А якщо немає такої можливості, то зателефонувати їм і сказати кілька теплих слів. Нічого, матеріальні цінності нічого не варті, а варте от увага батьків, яким радуєшся, кожен день молишся, що вони живуть, і кожен день стараєшся провести зі своїми батьками, дітьми. Сім'я – це підтримка, це життя. І, розумієте, це традиції одні – любити один одного, довіряти один одному і, як вам сказати, старатись не міняти один одного. Це найголовніше, якщо поважають один одного, зустрічаються, не нехтують один одним. За словами психологині, найважливіше у родині – це довіра. Також для покращення сімейних відносин спеціаліст рекомендує започаткувати свої традиції. Наприклад, влаштовувати сімейні вечері та пікніки. Довіра народжується тоді, коли щирість сім'ї, коли люди щирі один з одним, коли вони нічого не приховують, вони все говорять так, як є в сім'ї. Завжди треба говорити правду. І тоді, мені здається, люди будуть більше розуміти один одного. Не варто рівнятися на видуманий ідеал родини, адже його не існує. Подивитися, наприклад, в соціальних мережах, так як ніби сім'я ідеальна, все, але ж ми не знаємо, що відбувається за зачиненими дверима цієї сім'ї. У кожного є свої проблеми, свої недоліки, які треба вирішувати. Кожна сім'я вирішує їх по-своєму. Родина – це найцінніше, що ми маємо. Це люди, які завжди підтримають нас та будуть про нас піклуватися. Допоки в нас є родина, ми щасливі. Тож цінуйте своїх найрідніших.